Ціни на пальне можуть підскочити вгору. Це може статися вже з 1 липня, в разі якщо Верховна Рада підтримає урядовий законопроект про збільшення акцизів на нафтопродукти. Пропонувалося, що податок може зрости вдвічі, а то і більше. Але Верховна Рада підтримала альтернативний законопроект, який, по суті, нічого не змінює. Тож, чи чекати підвищення? І наскільки можуть змінитися цінники на АЗС? Про це говоримо далі з Сергієм Куюном, директором консалтингової компанії А95. Отже, пропонувалося, що з 1 липня мав піднятися акциз на пальне. В мережі ходила кілька тижнів певна істерика в тому сенсі, що бензин може коштувати і 80, і 85 гривень за літр. І напередодні стало відомо, що Верховна Рада підтримала альтернативний проект, який фактично не передбачає підвищення акцизів на скраплений газ, а встановлює справедливу ставку. Тож, чи очікувати нам підвищення, чи ні? Поясніть. Ну, насправді, знаєте, чесно кажучи, набагато більше розмов навколо цього законопроекту, ніж наслідків, які, можливо, будуть від нього. От тут наведу такий приклад, що в квітні у нас ціни на бензин та дизель зросли на 5 гривень. Мене взагалі ніхто не питав, що сталося, чому і як. А зараз ми говоримо про те, що акциз на бензин проєктом пропонується підвищити на 1,5 гривні, на дизель на 2 гривні, скраплений газ там більше, да, 5,5 гривень. Але це коливання по бензину, дизелю, на які ми, ну, це буденність, на це навіть ніхто не звертає уваги, особливо там через, ну, в колі споживачів. Відповідно, я розумію, що просто йде спротив цим намаганням уряду залучити додаткові кошти в бюджет. І сьогодні це дуже небезпечна практика. Мені здається, що всі мають з розумінням ставитись до потреб держави, яка намагається закрити діру там у 200 або 400 мільярдів гривень, яку зараз, як каже міністр фінансів. І чому це важливо? Це важливо, тому що гроші з бюджету – це єдине джерело фінансування армії. Більше немає. Західні гроші, які нам дають, вони цільовим чином йдуть на бюджетників, на вчителів, на пенсії, на медиків і таке інше. Вони не дозволяють нам витрачати це на армію. Тому це виключно наше питання. І відповідно ми маємо до цього ставитись з розумінням. Ну, щодо ось цих перестановок і, власне, у Верховній Раді, так? От що, на вашу думку, зіграло цього разу? Все-таки дослухалися до людей, що підвищувати вартість палива не варто? Чи тут якісь інші ігри? Знаєте, чесно кажучи, не зрозуміло, в чому різниця? Різниця в тому, що між урядовим проєктом, які не підтримали, і альтернативним, які підтримали з перевагою в один голос. Це теж це акциз на скраплений газ. Тобто і акциз на бензин зростає в альтернативному, і акциз на дизпальне зростає в альтернативному. Нема тільки акцизу на скраплений газ. Але знову-таки, це перше читання. І до другого читання там ще можуть бути внесені корективи, і я впевнений, що такі спроби будуть. Тому що об'єктивно, оцей акциз на скраплений газ новий, який обговорюється, то це еквівалент 6 мільярдів гривень до кінця року. Це дуже багато. І відповідно, це дуже важливо. Я думаю, що там ще зарано ставити крапку цю історію. А можете пояснити, ось ці 6 мільярдів, як це відчують українці? По скрапленому газу. В чому взагалі, от, я б так сказав, унікальність, або в чому, ну, основна суть цього законопроекту? Він вперше в історії він встановлює такі ставки акцизу, які будуть рівними для всіх. Тобто з кожного кілометру шляху, який подолає машина, буде сплачено однаковий податок на пальне, незалежно від його виду. Будь-то дизпальне, бензин, скраплений газ, за кожен кілометр, який долає машина, буде сплачуватись однаковий акциз. І це означає, що будь-хто з автомобілістів, що всі будуть рівними. Тобто, що кожна копійка, тобто кожен буде платити однаково.
А на сьогодні що ми маємо? У нас сьогодні акциз на бензин вище за акциз на газ в 4 рази. Якщо ми говоримо про перекласти на мову тих самого, того самого військового бюджету, то відповідно споживач скрапленого газу забезпечить фінансування одного бронежилету, а той, хто на бензині, 4 бронежилети, хоча їздять однаково. Так де в цьому справедливість? Чому це так? Може, скраплений газ у нас українського виробництва? Ні. Скажу більше, що він не тільки імпортний, там в ньому багато російського газу. І це тому, що він йде з Польщі переважно, Польща імпортує російський скраплений газ. Може, це якесь там унікальне екологічне паливо? Ні. Це продукт теж нафтопереробки. Держава 15 років тому надала пільгу на скраплений газ акцизну для того, щоб підтримати людей. 15 років – це десятки мільярдів гривень. Держава дала можливість зекономити людям для того, щоб вони там запустили бізнес, отримали додаткові кошти там на сімейний бюджет. Але зараз той час, коли ну не до пільг вже. Зараз держава просить, каже, ми вам допомагали 15 років, будь ласка, допоможіть тепер і державі, і собі стояти. І у будь-якому разі, хочу заспокоїти споживачів скрапленого газу, все одно, навіть якщо цей закон, навіть висока ставка, якщо буде запроваджена, все одно скраплений газ буде економічно вигідним. Його ціна складе 55% від ціни бензину, тобто майже в два рази менше, як і завжди. І ні про який крах не йдеться. Тобто економити продовжимо і надалі. Ну, насправді, от щодо законопроекту альтернативного, який підтвердили у Верховній Раді, чи може бути так, що коли вноситимуть поправки, все ж таки врахують ось ту європейську директиву щодо вартості пального? Ну, я ж так розумію, що директива – це лише рекомендація, тим не менш. Чи може бути те суттєве підвищення, про яке говорилося? Дивіться, і альтернативний законопроект, і урядовий законопроект, вони один одна дублюють у всіх питаннях по бензину, по дизелю, крім скрапленого газу. Тобто це залишається дискусійним питанням. Чому уряд обрав такі орієнтири? Ну, тобто всім зрозуміло, що податок треба підвищувати. Ну, він реально низький в Україні. А до якого рівня підвищувати? Ну, відповідно, ми як країна, кандидат на членство в ЄС, ми маємо звертати увагу, яка практика є в Європі. От вони взяли мінімальну планку по бензину-дизелю і її, відповідно, запропонували, і будемо рухатись до неї 4 роки. Не за один раз, щоб там зразу був стрибок цін. А за 4 роки потихеньку по 1,5-2 гривні кожного року буде додавати. Тому що, ну, і це дійсно там два в одному. І податки підвищують, збираємо більше грошей в бюджет. І друге, це те, що ще і імплементуємо фактично європейську практику в українське законодавство. Ну, тим не менш, рекомендація європейська, а зарплати ні. От мені коли кажуть, що ціна може бути обґрунтована, хочеться сперечатися, тому що от якщо порівняти середньостатистичного німця, приміром, так, і українця, то німець на свою зарплату у 2500 євро придбає 1282 літри того ж 95-го бензину, а українець лише 333. І відповідно ж підвищення цін на пальне, воно потягне за собою підвищення цін на товари і послуги. От скільки відсотків можемо бачити збільшення? Я взагалі, ну, чесно кажучи, ці порівняння, вони не зовсім коректні. Тобто людина, яка отримає там ті літри, про які ви назвали, це там, здається, там 10-12 тисяч гривень, 15, в неї нема машини. Машина є в того, хто отримує 30, 40, 50 і вище тисяч гривень. Тобто, ну, от подивіться на це. Або отримують він не один, ну, тобто є дохід у родини. Тому що машина – це реально дуже дорого. І пальне там, ну так, це велика частина витрат, але там, гумова літня резина, там, обслуговування, запчастини, страхування, стоянка, пахучка, да, там висить десь. Ну, це мастила. Це дуже багато. І це не для бідних людей. Тобто не можна порівнювати в середньому по палаті. Тому це абсолютно не так. І пальне у нас все ж таки дешевше.
на спальне набагато дешевше. А що стосується податків, ну, знаєте, я, чесно кажучи, називаю цей акциз на пальне, це податок на розвиток. Якщо в тебе є машина, будь ласка, плати. Хочеш спалити – плати. Хочеш алкоголь – будь ласка. Це речі, які є, скажімо так, які дозволяються до людей, у яких є зайві гроші. А відповідно, держава абсолютно, у всьому світі з таких людей збирають великі податки. Тому от по машині, ну це однозначно, і я вважаю, що це особливо сьогодні це правильно, тому що це податок фактично на багатих. А навіть якщо це буде призведе там до якогось зростання цін на, ну знову таки, що таке 1,5 гривні на літр? Ну це сьогодні, це 3%, 2-3% від ціни. На що це може вплинути взагалі? Якщо частка пального, наприклад, складова пального у ціні там агропродукції складає 10-15%. Ну тобто це навіть не побачиш під мікроскопом цей вплив. Тому це більше, на знаєте, є такий стереотип, дорожче бензин, все дорожче. Насправді, це просто у нас така є, ну, мені здається, така вже українська традиція, все валити на бензин. Щось дорожче, валимо на бензин. Але у нас нічого не дорожче на 1%. У нас одразу на 10-20%. Тому тут завдання уряду просто контролювати, наскільки об'єктивно підвищуються ціни на товари високого вживання. 1,5-2% підйому на бензин, от точно на це не вплине. Ну, спостерігатимемо за тим, як змінюватимуться ціни, тому що важко врахувати і курс долара на майбутнє. Пане Сергію, я дякую вам за ваш час і фахові коментарі. Сергій Куйон, директор консалтингової компанії А95, був гостем «Обосток». Підписуйтесь на наш канал, хто цього досі не зробив. Залишайте коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.